Ну і далі говоримо про це із Ігорем Поповим, експерт Українського інституту майбутнього, президент аналітичного центру «Політика». Вітаю вас, пане Ігорю. Отже, Україна і Альянс засудили виход рішення Росії вийти з зернової угоди, як ми ще не почули. І що? Що далі? Ми дійсно бачимо, що в українській дипломатії з'явився новий інструмент. І Володимир Зеленський починає користуватися одразу після створення і досить ефективно. Ми побачили публічні заяви, але ж вони наверняка були і не публічні, крім цього консультації, як з НАТО, так і двосторонні. Звичайно, зараз два варіанти. Або приймається рішення про силове конвоювання наших зернових суден, про те, що їх будуть охороняти або турецькі кораблі, або навіть кількох країн НАТО, і тоді це виклик для Росії. Але інший варіант, це більш компромісний, і це більш дипломатичний тиск на Росію, можливо, навіть виконання якогось одного чи двох із семи вимог, які Росія ставить. Я думаю, що найближчим часом буде кілька зустрічей, і Ердоган, скоріше за всього, буде зустрічатися із Путіним. Вірогідно, не на території Туреччини, а може в Сочі. Буде засідання G20, буде саміт БРІКС. І для багатьох країн-учасників цих зустрічей дуже важлива продовольча безпека. І вони будуть ставити питання. І цими днями відбувається саміт Росія-Африка в Санкт-Петербурзі. Сьогодні-завтра. Представництво набагато нижче. Тобто росіяни дуже ображені, що майже всі країни понизили. Тобто замість президента приїжджає міністр, замість міністра – замміністра. Угу. Але все одно для низки африканських країн важливе питання постачання продовольства. Вони задають питання росіянам. Де ваше зерно? Угу. Ви до якого варіанту схиляєтеся? Вам вважається, який більше? Будуть посилені конвоювання чи підуть на поступки Росії в якихось питаннях? Я б сказав так, що чим більше буде готовності союзників надати озброєні конвої, тим більше Росія буде схильна до компромісів, і вона буде знімати свої вимоги. Тому що це буде дуже важливим аргументом тиску. З одного боку тиск з боку країн, які є споживачами українського зерна, але з іншого боку тиск з боку країн, які готові забезпечити силове конвоювання. Угу. Ну, власне, Єнс Столтенберг, генсек НАТО, говорив, зокрема, і про не те, щоб силове... Не те, щоб силове, що те, що ви те, що наш експерт говорив, йшлося про те, що НАТО посилює спостереження та розвідку в Чорноморському регіоні, в тому числі за допомогою морських патрульних літаків і безпілотників. Власне, про це повідомила прес-служба Альянсу за результатами ради. Там цитують генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Давайте послухаємо. Росія несе повну відповідальність за свої небезпечні та ескалаційні дії в Чорноморському регіоні. Росія повинна припинити використовувати голод як зброю та погрожувати продовольчою нестабільністю найуразливішим людям у світі. Дії Росії також становлять значні ризики для стабільності Чорноморського регіону, який має стратегічне значення для НАТО. Союзники посилюють підтримку України та посилюють нашу пильність. Ми, як і раніше, готові захищати кожен дюйм території Альянсу від будь-якої агресії. Посилення спостереження, це дозволить вивозити наше зерно? Чи про що це говорить? Ну, звичайно, ні. Перш за все, це посилення спостереження означає, будуть дивитися, чи здатна Росія перекрити взагалі Чорне море. Тому що там кілька суден залишається, які не змогли ще вийти. А торговельних? Так. Наші портах ще стоять, їх треба вивезти, але Росія сказала, що море вже закрите. Друге, це може бути натяком того, що посилення розвідки може допомогти певним безпілотним надводним дронам атакувати якісь російські кораблі. І потім невідомо, хто за це братиме відповідальність, проте кораблі вже потонуть і підуть за крейсером «Москва». А також в цитаті Столтенберга важливо те, що вони будуть захищати кожен дюйм території НАТО, і це може мати певне продовження. Скажімо, Румунія дуже різко відреагувала на обстріл росіянами порту Ріні. Так. Вони сказали, близько там поряд це вже Дунайський берег Румунії. Так. І тому публічно про це не заявляється, але ми на експертному рівні можемо прогнозувати, що можна розглядати вірогідність посилення власне протиповітряної оборони з румунського берегу, яка кілометрів на 50 буде прикривати і Україну. І вони скажуть, ми ж не знаємо, куди летить ця ракета. Все, що летить в сторону Румунії, вони будуть збивати. І росіянам буде важко давати якісь контраргументи до цієї логіки. Вести зерно отими територіальними водами Румунії і інших дружніх до нас країн ми можемо?
На сьогодні Росія оголосила територію, яку вона вважає такою, через яку не можна возити зерно, і там перекривається з економічними водами Болгарії. І Болгарія також тут стурбована. Каже, це зони наших економічних інтересів, ми там можемо проводити економічну діяльність, в тому числі судоплавство. І тому це питання також спірне. Тобто зараз, звичайно, обговорюється, щоб з дунайських портів кораблі йшли вдовж берега Румунії і Болгарії і так до Туреччини. І це один з варіантів. І знову ж таки, це аргумент в переговорах того, що все одно зерно буде виводитись, і тому росіянам, можливо, десь протягом місяця треба буде йти на певні компроміси. Ви ще згадали саміт Росія країни Африки, який зараз відбувається у Петербурзі, і ви вже сказали, що низько представлений цей саміт. Та з 54 країн африканського континенту, я дивлюся, читаю Moscow Times, тільки 17 представлені главами держав. Про що це може свідчити? Ну, звичайно, про токсичність Росії, тому що в Африці є, звичайно, країни, які вважаються союзниками Росії, і там мало не Вагнер охороняє чи стереже їх президентів, такі як Центральна Африканська Республіка, Малі чи Еритрея. І зрозуміло, що вони змушені приїжджати. Алжир вважається постійним союзником, а він навіть був представлений президентом на Санкт-Петербурзькому економічному форумі місяць тому. Низка країн, вони вагаються, вони дивляться, чи їм це буде вигідно. А низка країн утримується від будь-якого втручання в цій історії, розуміючи, що від Росії мало що вони можуть отримати, але їх відносини з Китаєм, з країнами Заходу для них залишаються важливими. І тому Росія, вона воює з Заходом, і це підтримується багатьма бідними країнами, яких є свої протиріччя з Заходом, які вважають, що західна політика – одна з причин їхньої бідності. Але це не означає, що населення цих країн чи еліти повинні підтримувати Росію. Росія не Радянський Союз. Радянський Союз, крім калашникових і кредитів, він продавав ще якусь ліву ідею, ідею справедливості. Угу. Росія не може говорити, що вона продає ідею справедливості. Вона почала несправедливу війну. Вона напала на сусідню країну. Це однозначно корелює з тим, що тема колоніалізму, вона дуже болюча для африканських країн. А Росія веде колоніальну війну. І ми це доносимо африканцям, це частина нашої інформаційної політики. Я дивіться, це все одно, що ваша колишня метрополія приїхала би вас бомбила знову, тому що ви не хочете бути її колонією. І тому це важливо. А крім того, соціальна справедливість. Росія побудувала одне з найбільш несправедливих суспільств. І не лише тому, що воно тоталітарне, а тому, що воно нерівне. Там олігархи, там міністри і очільники уряду, вони всі мільярдери. Це все помітно. І тому не може говорити Росія про ідеали справедливості у всьому світі. Але тим не менше, вона скликала цей саміт, так? Росія, країни Африки. А яка суть цього? Для чого? Що там? Про що йдеться? Відносини Росії з Заходом зруйновані. В Азії домінує Китай, хоча Росія також проводить свої комунікації. І тому це щорічні заходи, вони його регулярно проводять, і для Росії важливо зберегти відносини з цими країнами. Але, знову ж таки, на саміті Росія більше всього говорила, дайте нам свої корисні копалини. Ну, це ж теж колоніалізм. Вони ж хочуть, щоб їх розвивали, щоб інвестували в їхні заводи, щоб вони розвивали економіку. Ну і, звичайно, для Росії важливі голоси цих країн в ООН. Тому що в Генеральній асамблеї ООН чим далі, тим більше голосів отримують проукраїнські резолюції із засудженням війни. І Росія втрачає ці позиції. Звичайно, це не настільки жорсткі резолюції, які б запровадили санкції проти Росії з боку африканських країн. Проте все одно зараз же говориться і про реформування Ради безпеки ООН, реформування самої ООН. І там всі голоси будуть важливі. І ми також працюємо з Африкою. Як ми працюємо з Африкою? У нас було два візити Дмитра Кулеби минулого року. Один припинили трохи раніше, тут почалися якісь дуже серйозні обстріли, йому треба було проводити консультації. У нас збільшується кількість посольств на території Африці. Хоча треба розуміти, що працювати дуже важко. Тому що російське посольство більше за розміром, там більше персоналу, там більше традицій, тому що вони є правонаступниками ще Радянського Союзу. Їхні спецслужби використовують агентуру, яка працювала ще з Радянським Союзом. І тому це завдання на роки. І ми координуємо з союзниками цю роботу. У нас працює і громадська дипломатія. Наші експерти виїжджали вже кілька разів, виступали в університетах африканських країн, на телебаченні африканських країн, розказували нашу картину того, що відбувається. І це часто відкривало очі багатьом мешканцям цих країн. Але це не так масштабно, як роблять росіяни.
Поки що так, але ми все одно не можемо сидіти склавши руки. Ми не повинні цього робити. Я знаю, що готується кілька проєктів, і в тому числі і інформаційних кількома мовами, а і в тому числі союзниками для того, щоб створювати канали інформування країн глобального півдня, як ми називаємо. Тобто не лише Африка, але не західних країн, це азійські країни, Латинська Америка. І на певному етапі, напевно, ще відбудеться і візит Володимира Зеленського до Латинської Америки. У нас зараз не вийшло домовитися про виступ на саміті ЄС Латинська Америка, тому що там саміта була своїх купа проблем, вони вперше за 8 років проводили. І якраз через український пункт, який Нікарагуа не хотіла голосувати, вони не змогли ухвалити резолюцію. Але теж робота продовжується. Ми теж розширяємо нашу діяльність в Латинській Америці. Бажаємо успіху нашим дипломатам в цій роботі. Дякую вам дуже. Ігор Попов, експерт Українського інституту майбутнього, президент аналітичного центру «Політика».